Сполучені Штати посилили захист від Росії у кіберпросторі. Директор Агенції національної безпеки США Пол Н Накасоне повідомив про створення робочої групи з протидії російським кіберзагрозам. Американське кіберкомандування активізувало свою діяльність на тлі звинувачень на адресу Росії про втручання у президентські вибори 2016 року і спроби вплинути на майбутні вибори до конгресу.